Зараз на дитячому майданчику, де сталася аварія, працює бригада аварійної служби «Миколаївводоканал». Розчищено місце для заміни ділянки. Техніка поїхала сюди за трубою 9-метровою. Зараз її транспортують на місце аварії. Залишилися роботи слюсарні, вирізати частину аварійної ділянки та покласти нову трубу. Після виконати заміну і запустити воду. Ольга Боброва живе в сусідньому дворі. Говорить, зі своїм дворічним сином приходять гратися на цей дитячий майданчик кожного дня. Ми вже прийшли на майданчик, коли власне аварія вже сталося, то ми тільки вже побачили, як фонтанчик б'є, так, на цьому дитячому майданчику. Велика була така лужа з водичкою. Жінка говорить, що працівники аварійної служби комунального підприємства «Миколаївводоканал» 3 жовтня вранці приїжджали на цю ділянку. Десь об 11 годині, і потім в день не було аварійної служби, і ось зараз йдемо і побачили, що трапилось, і малий захотів поглядіти на екскаватор, то ми зупинилися. Чому сталася аварія, розповідає начальник відділу водопровідної мережі комунального підприємства «Миколаївводоканал» Лариса Танцюр. Провівши земляні роботи, визначилося, що зрізало трубу в районі розтруба. Саме тому змінюють ділянку труби приблизно 9 метрів разом із засувкою. Це вже друга аварія, яка сталася на цій ділянці водопроводу. Вперше дитячий майданчик затопило у 2017 році. Для того, щоб він був цілісний і була якісна заміна, ми робимо більший обсяг роботи, щоб в подальшому не повертатися до цієї ділянки. Ремонтні роботи тривають. Працівники комунального підприємства «Миколаївводоканал» обіцяють поновити водопостачання о 20:00. Вікторія Андрушків, Артем Белібов, Олександр Пан. Телевізійні новини Миколаївщини.